Бориспіль. 2,5 бекона, 2,5 білого тонкого. Харків. 4 бекона. Київ. Сало з голови і сало зі спини. Київ. 3 бекона. Дніпро. 10 тонкого, 1 бекон. 10, ну, не толсто, да? Так, це Київ під вопросом десь пропало. І Бориспіль. Со спини і ще щось. Коротше, це нам треба, що я перечислив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На 7 чоловік нарізати повністю сало на відправку на нову почту. Ми нарізаємо зараз, хто скільки заказав. Там заказали і обрізки, ну то вже друга історія. Галяшки, то теж вже друга історія. Тому що, о, одна муха. Опа, і вже нема мухи. Коротше, зараз понарізаємо, кому скільки треба, і підсалюємо, воно охлаждається, потім засалюємо його хорошо, воно ніч лежить, і рано утром завернуте в бумажку, в коробочки, робимо відправки людям, хто позаказував. Сьогодні у нас кантур. Як я казав, після 120 вони трошки наганяють сало. Ну, тобто сальце сьогодні є. Ну, скільки тут? Спина, та нормально, 2,5 пальчика буде. І один підписчик мені написав: «Привіт тобі, ложи доску не вдоль досками до себе, не отак, а отак». Так і робимо. Так, сьогодні спину будемо не так, як обично, а отак ось, на три, да? На три квадратика. Щоб удобно було посилки за ящички. Ну, ось отаке. Ну, хороше. О, пожалуйста. Це все ми потім розложимо, його намарафетимо і будемо відправляти. Також хтось написав біля шиї. Біля шиї тобі попадеться з отакою дірочкою. А, це цим біля шиї, так? Да? Ні, не попадеться ти, це другий вже прийшов біля шиї. Я його... Без дірочки. Без дірочки. Я його віддільно. Ну все, це так, да, наверное? Так, дальше. А мы уже сейчас потом по... Чик. Чик. Все сюда. Из задків. Із задків. Сюда. Сюда. Давай это. Перепік так, що шкурка долетіла. Кому сала не хватить цей раз, то ми передзвонимо, чи як, ну, що не хватило на следующий раз. А може зробимо, що чуть менше, а потім
Так, подчеревок нарезаем лентами, а там уже поделим ленты так, как есть. Пошла тяжелая артиллерия. Заказів дуже багато, а що кабанчик то один. І желательно, хто дзвонить, заказує зарані, бо воно ж записується люди зарані, бо в нас вже сьогодні ріжемо, а то вже дзвонять, заказують. Ну, ви ж заказуєте не в останній день. Ми як ріжемо, у нас вже воно все розписане. Ми вже ріжемо його по запису. Дивіться, яке. Красиво, так, да, отлично. Так, і самий неудобний кусок ми робимо так, не спіша. Опа. І отак сюди. Я думаю, як це хватить, давай, щоб не, щоб воно спокійно. Не це саме, не. Погнали перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. І неудобний кусок. Восьмий, дев'ятий. Ось так. Деякі красунці. Грудинку, да? Да. Я говорю, давай и на три. Чи на дві? На дві лучше. Сюда раз и сюда два. Есть грудинка. Ну, так, це біля шиї все віддельно. По костики вирізані віддельно, галяшечки віддельно, отбивні віддельно, шиєчки віддельно, лопатки віддельно. Грубо говоря, раз-два і обчовся. Коротше, отак, друзі, кому треба буде сало, зарані дзвонить. Я це зараз не буду казати, бо пройде півгода чого, цей ролик будуть дивитися і будуть по цим ценам дзвонити. Лучше дзвоніть, кому треба, це не скажемо. Ну, а взагалі на суботу, субота у нас буде 17 число, на 17 число сало з м'ясом по черевок. 145 гривень. Сало обичне зі спини, ну, ми його називаємо обичне, тонке. Ну, воно сьогодні не дуже й тонке. 80. М'ясо. Ошейок 185. Отбивна 165. Лопатка 145.
Задки? Тоже 145. Ну, отакі в нас ціни. Галяшки 59. Отакі в нас ціни. Це на, бо може на будущее, хто буде дивитися, це на 17 число сентября. Ребра 135 гривень. Отакі от внутрішні вирізки 170. Називають у нас їх м'ясо різника. Ну, ми вже їх понаїдались, поэтому. Ну, все равно, одну половинку шийка ми оставимо собі і будемо завтра жарити шашлик. Будемо їсти шашлик. Ми і дядя Саня. Короче, отакі в нас діла. Всім спасибо за внимание. Всім за все спасибо. Пока.